Ще місяць тому в цій квартирі лунав дитячий сміх. Тут разом із чотирма дітьми мешкала самотня молода жінка. Олена хворіла і на початку листопада померла. Осиротілих Миколку, Дмитрика, віточку та Наталку забрали до Криворізького реабілітаційного центру. Діти плачуть, ми плачемо всі. Вони погодали, За три дні вони походали. Навірно, на кілограм на п'ять. Віточка в істіріки. А дівчина з восьмого каже, я в ті щось собі бабуся зроблю. Пані Валентина для малюків названа бабця наймолодшому три, найстаршому вісім. Їхня померла мати була дружиною сина Валентини. Він одружився з багатодітною Оленою, та народити спільне маля подружжя не встигло. Син трагічно загинув. Тож єдиний сенс життя бабуся бачила у нащадках невістки. Навіть подарувала багатодітній сім'ї свою квартиру, кажуть сусіди. У нього нікого немає нет дітей, нет, нет своїх родних внуків. А на этих дітей напійні принимала роди. Самого мальчика, мачка вона прийняла роди здесь в квартирі. Названа бабуся любить малих як рідних онуків і каже, після смерті матері ці діти більше нікому не потрібні. Проте довірити сиріт жінці чиновники із соцслужб не поспішають. Тут немає умов для життя, сказали з сослужби опеки. А де ж вони були раніше, коли вона жила одна з чотирма дітьми? І, це. і ніяких доходів у неї со сторони почти не було, крім мене. Я допомагала. Зараз оселю ремонтують, допомагає ледь не вся вулиця. Люди багато десятиліть знають пані Валентину, тому й переконані, дітям буде з нею добре. Вона ті дітей, як своїх собственних, вона покупала їм форму, одежду. К школі готувала, кормила, всі та пакети носила І все, кришу крила, холодильник покупала, стиральну машину покупала, газову пічку зараз поставила. У службі в справах неповнолітніх журналістів запевнили, громадянка Грищенко має право на опікунство. Вона навіть звернулась із заявою. Але соцробітники застерігають, серед охочих взяти на виховання дитину інколи бувають шахраї. Вони наживаються на сиротах, тому закон і висуває до опікунів низку вимог. Людина, яка бажає взяти дітей під опіку, не є близьким родичем, даним дітям вона повинна пройти курси, курси майбутніх опікунів. Вона повинна зібрати пакет документів, створити умови для цих дітей. Ніхто досі не знає, як складеться доля чотирьох братів і сестричок. Дітям перш за все потрібна психологічна підтримка. Тож усі сусіди названої бабусі переконують, любляче серце Валентини Володимирівни здатне відігріти душі малих. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9-го каналу.